Молодіжна рада сезон 8. Після вивчення досвіду минулої роботи та досвіду європейських країн оргкомітет вирішив скликати нову молодіжну раду. Запрошуються дніпровці віком від 14 до 35 років. Процедура вступу спростилася, а формат дещо змінився. Відтепер до складу молодіжної ради може увійти тільки одна особа – представник громадської організації, яка повинна нараховувати не менше 20 учасників, а її діяльність мати докази – фото або відео. І ще одна відмінність нової ради – це заміна голови на головуючого, в обов'язки якого входить тільки координація. З 12 вересня і по 26 вересня включно будуть прийматися документи для того, щоб вступити до молодіжної ради Дніпра. Документи можна приносити буде в 320-й кабінет. Весь перелік документів, який треба подати, буде розміщено на сайті Дніпровської ради. Зараз він називається «Дніпрорада.gov.ua». Дуже хочеться, щоб якомога більше людей з бажанням, з ідеями заходили до нас, приходили, доповнювали ці ідеї, реалізували їх, в чому ми будемо допомагати, і працювали на благо нашого прекрасного міста.